Вероніка Романюк – власниця східноєвропейської вівчарки на прізвисько Лорд. Ця виставка – вирішальний крок до звання чемпіона України для собаки. За характер нас там шило в попі таке, що ну, дуже активна собака. Так, але дуже слухняний і дуже любить своїх хазяїв та наших рідних батьків. Тобто він для своїх він дуже добре, а для чужих – ну так. Як приглянеться? Із своєю подружкою-лабрадором Тісою на виставку прийшла Оксана Євченко. Жінка розповідає, мати цієї собаки – діюча чемпіонка України. Порода дуже гарна, на мою думку, тому що вона підходить абсолютно для різного віку. Вона дуже добре ладить з дітьми, з дорослими. В принципі, ніколи лабрадор перший не виявить агресії. Ну, будь-яка собака, якщо ви будете з нею поважно обходитися, не будете її ображати, вона ніколи не проявить занадту агресію. Переможці виставки серед порід мопс та вівчарка отримали звання чемпіонів України, а переможці серед інших порід – кандидатів чемпіони України. Порядка 150 собак. Близько 150 собак. Породи найрізноманітніші, всіх навіть не назвеш. Німецькі вівчарки та кани корса, і маламути, і хаски, і боксери. Участь у виставці взяли власники із своїми собаками із Херсона, Одеси, Кропивницького та Миколаєва. Головний критерій відбору пса на виставку – відповідальність собаки стандарту породи. Найпоширеніші на даний момент, та вони і взагалі користуються популярністю – це німецька вівчарка. Потім на сьогоднішній день популярні мопси, йоркширські тер'єри, кані корса. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.